Сметана 53 гривні за літр, хліб по 15 за буханець. На Миколаївщині прокуратура відкрила кримінальне провадження проти керівництва однієї з первомайських шкіл за розтрату майна. Там дітей годують за європейськими цінами. Чиновники провини не бачать. Мовляв, в угоді з фірмою-постачальником передбачали інфляцію і транспортні витрати. Однак навряд чи підприємливих освітян покарають, адже закон не забороняє купувати продукти за цінами вищими за середньоринкові. Яйця, сметана, борошно для хліба українські та ціна наче за імпорт. У Первомайську Миколаївської області годують школярів за завищеними цінами. Буханець коштує 15 гривень, літр олії – 39, сметани – 53 гривні. Освітяни ще й наголошують – ціна гуртова. Сметана – 21% жирності, пачки – 450 грам. Тобто ця пачка скільки коштує? 24 гривні виходить. Директорка закладу, де такі дорогі харчі, запевняє, що продукти дуже якісні. Шукала фірму-постачальника не школа, тож і нарікань на ціни тут немає. Обов'язково є якийсь м'ясний продукт, обов'язково є рибний продукт, обов'язково є чи салат, чи помідор. Батьки не можуть бути незадоволені, і жодного разу у нас не було ніяких зауважень. Чиновники виправдовуються. Висока ціна враховує інфляцію протягом року та транспортні витрати постачальника. В Марії додають, годувати школярів взагалі невигідно, бо продукти постійно дорожчають. Дітей треба харчувати. Вони запропонували свій товар по тій ціні, який вони вважають за потрібне, який їм сьогодні економічно вигодно. Та прокуратурі така вигода здалась підозрілою. Відкрили кримінальне провадження за розтрату майна управлінням освіти. Якщо будуть встановлені дійсно і підтверджені експертизою факт того, що товар закуплений по завищеним цінам, то буде вирішуватись питання не лише по підрядній організації, яка подала документи з такими цінами, а й по працівникам управління освіти. Але справа дорогих продуктів до суду може не дійти. Провадження про завищення закупівельних цін первомайські прокурори відкривають щороку і закривають після бухгалтерсько-економічної експертизи. Мовляв, закон не забороняє купувати продукти за цінами вищими за середньоринкові. Тож чиновників можна хіба що посварити за небажання економити бюджетні гроші. Олена Горячева, Олексій Уманський. Факти ICTV.